Коли Вівальді грає, ой, грає, ой, грає, коли Вівальді грає і за метіль в лице, ми про поганий настрій подбаємо, подбаємо, а також подбаємо про це і не про це. Ви чуєте, як кепсько, як кепсько, як кепсько, ви чуєте, як кепсько, аж хочеться кричать. Вони тут заридали, а з ними і кріпачки, собаки загарчали, і діти не мовчать. І раптом ми доперли, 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 що на дворі пахнюка так само, як в душі, що живі, як нікчемні, але ми ще не вмерли, так-так, ми ще не вмерли, Господь допоможи. І тільки ти мовчала, і головою гойдала, як метроном гойдала, намоя вся з тобою, а після, як в припадку, кричала все спочатку, ми все почнемо спочатку, коханий мій, тож був. Так ось, коли Вівальді, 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 ось самий Вівальді сіда за клавесин. Ми не якісь там бидла, і нам це не обридло, домовимося обидва, щоб народився син. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Семейный дуэт.